22 квітня під час урочистого засідання Сенату Білостоцького технологічного університету було оголошене рішення про присвоєння звання почесного професора ректору Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка професору Володимиру Онищенку. Це перше в історії Полтавської політехніки присвоєння почесного титулу від Європейської академічної спільноти. Титул почесного професора Білостоцького університету технологій присуджується ректором після обговорень із Сенатом університету діячам, пов'язаним з Білостоцькою політехнікою, які вплинули на створення сприятливих умов для його функціонування і розвитку і збагатили досягнення університету. За історію існування університету титул почесного професора присуджувався 11 разів, з них двічі професорам іноземних університетів. Члени Сенату Білостоцького технологічного університету нагородили Володимира Онищенка за багаторічну плідну співпрацю в освітній та науковій сфері, успішну реалізацію міжнародних освітніх проєктів та популяризацію академічної мобільності для студентів і науковців. Колишній ректор Білостоцького технологічного університету професор Лех Дженіс презентував досягнення Володимира Онищенка як видатного науковця та історію плідної співпраці університетів в освітній та науковій сферах. Саме ректор Володимир Онищенко ініціював підписання договору в рамках співпраці між українським та польським університетами, включаючи Білостоцьку політехніку. Угода була підписана у 2014 році під час українсько-польського форуму «Технічна освіта для майбутнього Європи», де зустрілися ректори вищих технічних закладів освіти України та ректори польських технічних університетів. Професор Володимир Онищенко виголосив урочисту промову, подякувавши колегам за унікальний досвід і плідну співпрацю. Ректорка Білостоцького технологічного університету Марта Косіорка-Зберук виконала почесну місію, зачитала рішення про присвоєння почесного звання, продемонструвала диплом, засвідчений її підписом, і подякувала за прийняття відзнаки. Хор Білостоцького технологічного університету вітав іноземних науковців виконанням творів рідною мовою. Для кожного з нових почесних професорів і на честь Володимира Онищенка заспівали легендарну щедрівку українського композитора Миколи Леонтовича. Сьогоднішній результат, сьогоднішня подія отримання звання почесного професора Білостоцької політехніки – це в першу чергу заслуга усього науково-педагогічного колективу, студентського колективу, який протягом майже 10 років реалізовував підписану угоду про співробітництво, наповнюючи її конкретними справами. Надзвичайно приємно, що під час обмінів студентами, тобто реалізуючи мобільність студентів, наші студенти показали високий рівень володіння і іноземною мовою, і високий рівень тих фахових знань за тими спеціальностями, які вони навчаються. Звичайно, приємно, що ми протягом цього періоду проводили велику кількість наукових заходів і, зокрема, безліч науково-практичних конференцій, як в співробітництві з Білостоцькою політехнікою, так і з іншими міжнародними партнерами. З 2017 року у Полтавській політехніці діє українсько-польський центр, де проводяться мовні курси для всіх бажаючих опанувати польську мову як другу іноземну або стати учасниками міжнародних програм обміну. Студенти мають можливість навчатися за програмами подвійного диплому. Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка має з Білостоцькою політехнікою спільні магістерські програми за напрямками цивільна інженерія, менеджмент, економіка, бізнес-адміністрування.